Які, умовно кажучи, повертаються за кордону. Це теж наші співвітчизники, співгромадяни. Я ж це розумію, вони теж хочуть бути вдома. Питання: чи держава може забезпечити їхню перевірку? Ну, просте питання, як два на два. Зараз у більшості країн взагалі немає такого поняття, як вертати своїх співвітчизників. Ну, вони вертають, але, по-перше, в них жорсткий карантин, якщо вони прилітають з країн, де є спалах коронавірусу. У нас цього нема. У нас наші цьоці, які поприлітали, всі пішли додому, бо їм помірили температуру. І вони будуть далі заражати половину свого села, що вже, до речі, напевно, відбувається. Так от, який сенс питає себе холоп в карантині? Якщо не знаю, там 15 тисяч чи 20 тисяч людей повертаються з заражених країн, де є просто масова пандемія, і їх ніхто не перевіряє. І не відстежує ніхто їхнього ланцюжка контактів, коли навіть у них, там, не дай Бог, буде температура чи якісь симптоми. Зато у нас гроші збільшуються видатки не на Міністерство охорони здоров'я, а на Міністерство внутрішніх справ. Тому що вони вважають, наша велика зелена влада, що проти коронавірусу треба боротися не тестами, не медициною, а міліцейським кійком. Щось мені здається, що це все, що назріває, люди починають для себе робити висновки, чи не є це повний the end? Чи є в нас взагалі держава? І люди, я думаю, з цього карантину, з цієї світової кризи, можуть вийти з дуже притим запитанням: а який сенс своїми податками утримувати того, хто все, що в тебе забере, віддає не тобі? У вигляді послуги чи у вигляді державного державно обслуговування. А о тим віпам, яким треба затінені вікна, в окремих від холопів палат. Мені здається, що я не знаю, коли це закінчиться, чим це закінчиться і чи закінчиться, але я точно впевнений, що в принципі усі притомні люди вже давно зрозуміли все. Коли це все закінчиться, просто треба за них уже братися, тому що якщо не ми їх, то вони нас точно.